Заборонений продаж під покровом ночі. На перший погляд, ось цей маф, що на вулиці Миколи Руденка, нічим не відрізняється від інших. Але окрім шоколаду та цигарок, тут після 10-ї можна було купити алкогольні напої. Власника незаконної ядки вже попереджали, та торгівля тривала до сьогоднішнього дня. Гуляйте нас, виводіть вас. І ще раз говорю, збирайтесь, пожалуйста, я вас прошу, пожалуйста. Та замість керівництва до кіоску приїхала реалізатор Світлана. Факт продажу спиртного після 10-ї заперечувала. Так куди я знаю, все у нас нормально, після 10-ї ми не торгували вже. Раніше торгували, зараз ні. Зараз знаємо, що вийшов закон, і у нас і покупателі знають. Після скарг небайдужих на місце прибули летучі бригади, які зафіксували порушення. В ході нічних рейдів інспекторами місця з поліцією було зафіксовано факт продажі алкоголю після 10. Відповідно, був составлений адмінпротокол по статті 156, частина 2, а іменно запрет продажі в запрещене час. Але є ті, для кого цей мав був корисним. Тетяна Вікторівна скаржиться, що поруч альтернативи цій яці немає. В основному такої сигарети, водичка. Ну, таке печення, ну, коли от не візьмеш, іноді з дому нічого. Мав-порушник помандрував на штрафмайданчик. Власники за бажання можуть його забрати, та перед цим мають сплатити штраф. На початку року це перший кіоск, який демонтували у Дніпрі. Юліана Каракаш, Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.